Щодня молиться та сподівається на обмін. Жителька Запоріжжя Галина Кравцова рік чекає на повернення з російського полону чоловіка Олександра та його сина Павла. Ось мій чоловік Сашко і з Павлом сином. Це там, в 22-му році. Олександр та Павло Вовки ще у 2014 році брали участь в АТО, каже Галина Кравцова. Після початку повномасштабної війни також стали на захист країни. Саша – це мій другий чоловік, він не кадровий військовий, він просто патріот своєї країни. От в 14-му році сталася біда, він пішов. Завжди він казав, що якщо буде війна, тобто повномасштабна, мав на увазі війна, якщо щось станеться погане, то він піде на війну. Торік у складі 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» Олександр та Павло опинилися на Азовсталі. Ситуація, звісно, була складна, тому що якби вони були в облозі довгий час. А наскільки було складно, мій чоловік мені наказав. Він казав, що все добре і все є, що їсти. Тобто він завжди заспокоював і казав, що все буде добре і вони повернуться. За Олександра я знаю, що були осколкові поранення, але він мені не сказав, це вже я дізналась трошки пізніше. Востаннє Олександр Вовк виходив на зв'язок торік 16 травня, каже Галина Кравцова. Був інтернет, вони були в Азовсталі, якби був інтернет. Часом там були якісь перебої з інтернетом, але ми спілкувались і я розмовляла з ним. Вони перед виходом в полон, вони, в кого була можливість, мені зателефонували. Кілька днів вони виходили, виходили за наказом, тобто це була, якісь, напевно, ж були домовленості з країною-агресором. І далі що? Я не знаю, що було далі. Галина Кравцова каже, досі не знає, де перебувають її чоловік Олександр та його син Павло, та в якому вони стані. При евакуації з Азовсталі був присутній Червоний Хрест. Це ж процедура ціла, і тому я знаю, що він підтверджений МКЧХ і стороною агресора Росією. Тобто вони підтверджені, що вони в полоні. Вони жодного разу не телефонували, їм не давали такої змоги, вони не писали листи. Тобто тому це вже як звернення в ЗМІ, це крик душі. Чекає на Олександра і Ростислав, син Галини Кравцової. Я чекаю його, тому що люблю. Не втрачає надії Галина. Чекає, що найближчим часом у списках на обмін з'являться рідні їй люди. Перший мій чоловік Роман Кравцов, він загинув ще в 14-му році в Іловайську. Для мене дуже важливо, щоб мій другий чоловік повернувся живим. Це мій шанс на щастя, якщо це можливо. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, Євген Андросов. Суспільне новини, Запоріжжя.